мене як депутат обласної ради надійшла інформація, що начальник Волинської філії державного підприємства Український державний центр радіочастот Сергій Петров, окрім українського, має ще російське громадянство, а члени його сім'ї проживають у Калінінграді. Цю інформацію, зокрема, висловлювали журналісти телекомпанії «Адрес». В умовах військової агресії з боку Росії, Російської Федерації, ця інформація на виду потребує перевірки, оскільки громадянин Сергій Петров має доступ до важливих державних таємниць, здійснює контроль за частотним ресурсом у сфері телефонії, телебачення і радіомовлення у Волинській області та за її межами, що в час відкритої військової і інформаційної війни Російської Федерації проти України є неприпустимим. Це може бути однією з причин того, що на займаній посаді Сергій Петров своїми діями чи бездіяльністю може бути причетним до зволікання з прорахунком телевізійних частот у північних районах області, жителі яких не мають змоги дивитися передачі українських регіональних телеканалів. Натомість домінують телеканали Республіки Білорусь, Російської Федерації.